Транспортні реформи тривають. Тепер вирішувати проблеми із доїздом взялися у Грибовичах. У село пустили маршрут 1А, який возить селян з Грибович до Львова. Заплативши 2 гривні за проїзд до Галицького перехрестя, з цим же квитком люди можуть їхати наступним радіальним маршрутом вже по Львову, доплативши лише 1 гривню. Грибовичі свого маршруту не мають. Він з невідомих причин нам півтора року був скасований, не функціонував, і фактично мешканці Грибович не мали транспортного сполучення до Львова. Другий день автобус курсує з 7:30 до 9:00 вечора, що півгодини. Наразі пасажирів небагато. Не дуже, але кожен день прибавляється потрошки. А що люди кажуть? Кажуть, що продовжити до інституту, до Дублян. З часом маршрути справді можуть продовжити до Дублян. Таких автобусів, які сполучатимуть населені пункти з кінцевими зупинками радіальних маршрутів у Львові, більшатиме, кажуть у мерії. В принципі, ця система для ефективного, стабільного транспортного сполучення населених пунктів, які знаходяться в межах кільцевої дороги, вона є просто чудовою. І АТП номер 1, і ми, в принципі, готові підключати такі населені пункти до радіальних маршрутів. Повністю впровадити нову транспортну схему у Львові мають до наступного літа.